На військовому полігоні у Яворові тривають навчання. Тут навчаються курсанти Академії сухопутних військ, а також контрактники, які зараз досконалюють свою майстерність на танкодромі. Тож поїхали. На полігоні водіїв-механіки вчать керувати бойовими машинами на різній місцевості. Також тут відпрацьовують техніку завантаження машин на залізничну платформу, розміщення бронетехніки в окопах та інші вправи. Здебільшого така підготовка триває півтора місяці. Є такі, що вже служили колись. У них зменшився термін підготовки, вони вже служили, навіть які були в зоні АТО, коли-то звільнились. Зараз опять призвались. Та перш ніж керувати бойовою машиною чи танком, військовослужбовці навчаються на спеціальних тренажерах. Спочатку на техніці старого зразка, а потім на ось таких оновлених та вдосконалених симуляторах. Військові кажуть, що такі тренажери дозволяють ефективно навчатися, а також суттєво зекономити паливо та зберегти саму техніку. До того ж, командири можуть стежити за спецопераціями та діями курсантів за допомогою спеціального програмного забезпечення. Якщо військовослужбовець позирає бойову машину, перше стрільбу, він мандражує і не знає, що включати. Якщо він тут відпрацьовувався до автоматизму, то він вже туди на бойову машину тут заходить, він спокійно може це виконувати. Старший солдат Олег Ленюк навчається на тренажері більше, ніж місяць. Каже, такий симулятор повністю відтворює реальний бій та особливості пересування на бойовій машині піхоти. Спочатку дуже важко було зорієнтуватися в різних цих тумблерах, механізмах, що до чого крутиться. Спочатку було також важко заряджати, розумієте, як стикаєшся з чимось новим, постійно виникають такі труднощі. От чим далі я працював, тим певніше себе відчував. Поки військові механіки вивчають особливості та будову техніки, інші курсанти навчаються стрільбі із автоматів та ручних гранатометів. Біжник зняв. А інші вже виконують практичні завдання. Такі навчання на Яворівському полігоні для майбутніх офіцерів триватимуть ще кілька місяців. Алла Федорченко, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.